Хто пише Вікіпедію? Вікіпедію створює спільнота волонтерів-дописувачів. Це тисячі людей різного віку і з різним досвідом. Це відкрита спільнота, і будь-хто може до нас долучитися. Чи справді я можу відредагувати будь-яку статтю? Так. Переважна більшість статей доступна для редагування навіть без реєстрації. Втім, є невелика кількість популярних та важливих статей, для яких потрібно зареєструватися і мати невеликий досвід редагування. Що робити, якщо я помітила помилку у Вікіпедії? Виправити її. У кожної статті є кнопка «Редагувати зверху», на яку ви натискаєте і виправляєте помилку. Чи можна довіряти Вікіпедії, якщо будь-хто може відредагувати статтю? У Вікіпедії, як і в будь-якій енциклопедії, трапляються помилки. Але загалом вона є хорошим джерелом інформації. У нас існує велика кількість правил і настанов, які регламентують, які статті можна вносити до Вікіпедії. А також велика волонтерська спільнота, яка перевіряє нові статті та редагування. Чому у Вікіпедії немає статті про мого знайомого письменника чи музиканта? У Вікіпедії не можна написати статтю про будь-що чи будь-кого. Тема повинна відповідати критеріям значущості. Потрібно, щоб були публікації про біографію і творчість людини у незалежних надійних джерелах, як-то поважні медіа. Чи можна написати статтю про себе? Краще цього не робити. Вікіпедія – це енциклопедія, а не ваша персональна сторінка. Якщо ви не відповідаєте критеріям значущості, то статтю про вас вилучать. А якщо ви відповідаєте і вона залишиться, то у вас не буде виняткового права вирішувати, що там написано. Чому у Вікіпедії недостатньо хороших зображень? Через авторські права. Не можна просто взяти і завантажити будь-яке фото у Вікіпедію. Потрібно, щоб воно було підвійною ліцензією. Хто фінансує Вікіпедію, як вона заробляє на життя? Вікіпедія не продає рекламу і не монетизує дані своїх читачів. Вона живе на пожертви читачів, які збирає і адмініструє Міжнародний фонд Вікімедія. Як долучитися до наповнення Вікіпедії? Найкращий спосіб – це зареєструватися і створити нову або покращити вже існуючу статтю. Втім, це не єдиний спосіб. Можна завантажити фото або долучитися до організації тренінгу. Детальніше читайте в описі під відео. Навіщо витрачати свій час на Вікіпедію? Волонтери-дописувачі не отримують грошей за свою працю у Вікіпедії. Мотивація в тому, щоб розвивати вільні знання своєю мовою і розвиватися самостійно разом із цим.